Федеральний суд США відхилив останній позов порноакторки Стормі Деніелс проти Дональда Трампа. Деніелс подала до суду ще у квітні, коли опублікувала фоторобот невідомого чоловіка, який загрожував їй за розголошення інформації про стосунки з Трампом. Сам президент назвав зображення липою. Акторка у відповідь звинуватила його у наклепі. Суд став на бік президента і назвав публікацію риторичним висловлюванням.